Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Незабаром буде чудове свято. Послухайте, будь ласка, що ж це за свято? День Святого Валентина найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові. Хлопці та дівчата, чоловіки та жінки обмінюються подарунками та вітальними валентинками. Листівками у формі сердечок. Валентинки бувають різні, бувають великі, бувають маленькі, бувають музичні, бувають прикрашені різними блисківками або камінцями, вони будь-які можуть бути. Ми з вами ще маленькі, тому ми з вами зробимо валентинку для своїх близьких. Та рідних для мами та тата власноруч своїми руками, адже найкращий подарунок це той, який зроблений власними руками. Дітки, ось таку чудову мишку Валентинку ми з вами сьогодні будемо робити для наших з вами батьків, для найближчих вас, людей, для мами та тата. Для роботи нам знадобиться сердечка різного розміру. Їх повинно бути п'ять. Дві смужечки, це в нас будуть лапки нашої мишки і хвостик, також серветочка, клейоночка і клей. Дітки, зверніть увагу, що папір повинен бути двосторонній. Беремо велике серденько, згинаємо його навпіл так, щоб у нас був носик нашої мишки. Ось тут повинен бути гострий куточок. Будьте, будь ласка, уважні при цьому. І потім беремо. Відгортаємо ось так от половинки з однієї сторони і з іншої, щоб вона у нас могла стояти. Далі ми беремо клей, намащуємо одну сторону клеєм всередині, зверніть увагу, беремо хвостика, поклали хвостика. Потім беремо наші вушка і теж приклеїли його до нашої мишки. І потім приклеїли другу половинку нашої мишки. Ось така у нас мишка майже готова. Далі беремо наступне сердечко. І намащуємо ось ці дві половинки мишки, які ми з вами загинали. Намастили клеєм і приклеюємо її ось так. Наша мишка з вами вже майже готова. Тепер беремо наші смужечки лапки, намащуємо клеєм і приклеюємо до нашої мишки. З однієї сторони і іншу з іншої сторони. Це будуть наші лапки. Ось так. Я витираю ручки, тому що в мене ручки вклею, будь ласка, розслідкуйте за цим. І беремо наше серденько і даємо мишці його в ручки, в лапки. Ось так. Потім за допомогою фломастера або маркера малюємо носика і оченятко з однієї та з іншої сторони. Носика та оченятко. Дітки, ось така мишка в мене вийшла. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна. Та святкова. Я сподіваюся, що у вас теж вийдуть дуже красиві ваші валентинки, і ви обов'язково подаруєте їх своїм близьким та рідним у день святого Валентина. До побачення, до нових зустрічей!